На Закарпатті стартує конкурс грантів для підтримки малого та мікробізнесу, який релокувався з місць ведення бойових дій. За результатами відбору визначать компанії, які запропонують найкращий бізнес-пропозицію – модель. Переможцям нададуть фінансову допомогу – малому бізнесу до 20 тисяч євро, а мікропідприємствам – до 4,5 тисяч євро. Подати заявки можна до 18 години 6 червня. Посилання на аплікаційну форму для малого та мікробізнесу ви бачите на екрані. Проєкт втілюватиме Міжнародна організація з міграції за фінансування Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини, повідомляють у Закарпатській ОВА.